Авдіївка, увесь усі вихідні росіяни розганяли фейки про те, що вони взяли так звану Авдіївську промку. А ну тут ми можемо точно з карти Діпстейт із наших власних інсайдів точно сказати, що направду частину успіхів вони мають. Де ця Авдіївська промка? Ось тут на більш великій карті показують Це район Ясиноватої, Це позиції, які насправді ще з часів. АТО тут були створені оборонні рубежі, але їх росіяни пробили. Робили ще навіть це було не вчора, не позавчора. Це було кілька тижнів тому. А, і на жаль, об'єктивно можна сказати, що частково відступ наших військ тут е, відбувся. То наскільки це катастрофічна ситуація? Чи можемо говорити про тут про про що ми взагалі можемо тут говорити? От коли ми говоримо про промову? Ну, по-перше, у них ем, почалась от хвиля, е, скажімо так. Чим була особливо ця третя хвиля умовного наступу росіян? А вона була чи вона рів... ще триває? Ну, вона триває, ну але чим вона розпочалась? Вона якраз розпочалась тим, що росіяни вперше з березня 23-го року почали оці дії з південно-східного напрямку. Тобто, ну, намагатися саме заходити там в ту ж промзону Авдіївки і, відповідно, завдавати, ну, якби заходити на наші оборонні рубежі, тиск просто шалений. Втрати росіян ну я не можу це зрозуміти. Та й ніхто, напевно, в світі ніколи не зможе зрозуміти втрати просто шалені, але вони продовжують туди перти. Е, питання в тому, що е, навіть не дивлячись на карту Діпстейт, хочу одразу сказати, що там якогось такого заходу на рубежі з можливістю подальшого розвитку свого успіху росіян немає. Росіяни фактично просто створили. Певну першу ну такусь, розширили обсяги сірої зони. Е, щодо критичності, е, тут є ну якби проблематика в тому, що ця вже промзона, вона, скажімо так, знаходиться. Це початок Авдіївської висоти. І там росіяни, вони, ну, що називається, вони штурмонули. Висоту відповідно, десь вони на її край змогли зайти. Це для нас не дуже добре. Але з точки зору побудови там оборонних рубежів, то це лише перший, а їх там ну. Не будемо так, ну їх як там як мінімум три, плюс оця промзона, яка знаходиться з сторони з сторони Донецьку, це скажімо так: лише ну край наших оборонних рубежів, тому що для того, щоб далі пройти в саме місто, там потрібно подолати доволі неприємний ландшафт місцевості, плюс взяти ще одну висоту, фактично. І тому ну оборонні рубежі наші вони. Е... Скажімо так, так росіяни зайшли на окраїну наших оборонних рубежів, але казати, що вони там їх якось пробили чи досягли певної стратегічної переваги в даному етапі неможливо, але вони намагаються питання в тому, що вони активно зараз от якраз з південного сходу намагаються штурмувати вже. Ну будуть намагатися штурмувати і заходити в місто Авдіївка. Взяття оцих рубежів це взагалі ще не початок міських боїв, як було в Бахмуті. А що чому вони взагалі просуваються? Ну от зрозуміло, що я там спілкувався з військовими. Я розумію цю ситуацію. Зараз погіршилась погода, і ґрунт став таким в'язким, болотистим, грубо кажучи, багнюка. А, і наступати можна тільки в районі, там де є якраз от хороше тверде покриття, яким є та ж сама ясенувацька розв'язка. Ось у цьому районі і тут окупанти наступають. Та за рахунок чого на цей раз можна сказати, що от, ну росіяни мають успіх в чому. В чому цей секрет третьої хвилі наступу? Кількість. Знову кількість. Застосування е малих штурмових груп, е кількість 50-100 чоловік. Але якщо ми порівняємо з Бахмутом, у них от там в таких наступах е у них між наступами там, інтервал міг бути в 2-3 години. А тут у них інтервал в 5 хвилин. Е, наші бійці кажуть, що у нас просто ну вибачте, боєкомплект закінчується на кулеметі, а вони продовжують далі лізти, е, втрачають шалену кількість бронетехніки. але... Після того намагаються штурмувати застосуванням бронетехніки, втрачають бронетехніку, переходять на тактику цих малих штурмових груп. Ну і кількість просто шалена. Тобто, ну я навіть не розумію ну, перспектив, тобто, навіть у росіян, з їх знаєте, в, ви, ви, напевно висловлюючись футбольною термінологією, надзвичайно довгою ланкою запасних, але ж навіть в них мають виникнути врешті-решт проблеми. якщо вони вони будуть класти таку шалену кількість особового складу. При тому, що було інтерв'ю з одним з захопленим в полон російським солдатом, він каже, що ну перед їх командуванням поставили взяти Авдіївку просто за будь-яку ціну. Ну вони от будь-яку ціну і платять. А в нас же є запитання від нашої глядачки Юлії Крайтер з приводу Авдіївки Андрію. От вона пише: що вчора маломуж говорив, що на Авдіївку підкріплення прийшлю пошлют ЗСУ, можна об этом спросить? Ну звісно, що можна. От підкріплення чи можливе підкріплення під Авдіївка Андрій? Ну, звичайно, ми посилюємо наші ключові точки лінії фронту. У випадку у нас є таке, ну в будь-якій армії світу є таке розуміння, як оперативний резерв. От і оперативний резерв. Його задача, якраз знаходитись, ну скажімо так, в проміжній зоні. У випадку, якщо є певне загострення на якісь там. На якомусь відтинку фронту, то оперативний резерв туди, вибачте, за тавтологію оперативно направляється, розгортається е, і починає працювати. На щастя, він у нас є, е, ми його й можемо використати на даному етапі, і ну, там він і потрібен бути, тому так, там очікуємо на посилення, але е, хотілося б. Звернути увагу, от минулого тижня нам ну, з Прибалтики прийшло 3 мільйони різних типів боєкомплекту. Це від там стрілкова зброя, міни, снаряди дрібного калібру. І от зараз найбільше питання, насправді, як я розумію, особливо до західних зразків озброєння, це... Нам постачання, активізація постачання, нам достатньої кількості боєкомплекту, і тут хочеться відзначити ну, провідну роль Німеччини, яка ну зараз, ну враховуючи певні політичні процеси в США, дійсно підхопила лідерство в постачанні України найнеобхідніших засобів. Але і цього знаєте, Андрію, цього недостатньо. Ти дивишся, коли Німеччина в останньому пакеті допомоги 20 тисяч снарядів передає і думаєш. Це про що? Це чотири дні. Ну, ну, це чотири дні, але все одно дякуємо. Хай, нехай е, потрібно більше зараз. Е, дуже, ну скажімо так, поставлене е, точніше концерну рейнметал. Ці дані вони ну якби щодо обсягів засекречені. Але нібито уряд Німеччини на 2024 рік е, просто знаєте зробив е, замовлення, від якого ну як пропозицію, від якої в жодному разі неможливо відмовитись, і от зараз концерн Рейн Метал він просто ну там шаленими темпами нарощує. Виробництво снарядів Європа визнала, що вона не встигає нам от про те, що ми з вами казали, надати там мільйон снарядів до березня 24-го року, але вони на станом на березень 24-го року планують вийти до обсягів мільйон снарядів на рік і продовжувати їх нарощувати. Оце для нас є дуже позитивною новиною. Негативною новиною в цьому контексті є, що Європі потрібно було починати так розгортати свій ВПК з 24 лютого. А Європа фактично почала його розгортати ну з середини 23 року.